представники громадських організацій та їх спілок. З нами у режимі відеоконференції сьогодні голови та начальники структурних підрозділів райдержадміністрації, виконавчих комітетів міських, селищних та сільських рад об'єднаних територій громад і відповідальні за організацію оздоровлення відпочинку та відпочинку дітей. Також члени місцевого штабу з оздоровлення та відпочинку дітей. Перш за все, нараду я б хотіла розпочати з того, що зазначити, що на виконання закону України про оздоровлення та відпочинок дітей та доручень голови обласної державної адміністрації в області розпочато проведення організаційних заходів та підготовки щодо забезпечення оздоровчої кампанії на цей рік, на 2020 рік. Основним завданням розробки цього плану та підготовки – це перш за все надати дітям Полтавщини якісний, доступний та безпечний відпочинок і послуги з організації цього відпочинку у поселенських та пришкільних закладах оздоровлення та відпочинку. Ми розпочнемо засідання обласного штабу з організації відпочинку та оздоровлення дітей. І сьогодні на порядку денному ми розглядаємо два питання. Перше питання – це про проєкт обласної програми оздоровлення та відпочинку дітей на 2020-2024 роки. І друге питання – це про планування мережі пришкільних дитячих закладів відпочинку та підготовку до оздоровчого сезону поземіських дитячих закладів оздоровлення та відпочинку на 2020 рік.